Гроші для скаліченого бійця – справжній скандал на Одещині. Там люди зібрали 73 тисячі гривень на лікування Вадима Єфремова – матроса, що обгорів під час обстрілу катерів під Маріуполем. Утім, матері моряка передали лише 10 тисяч, решту поклали на рахунок спеціально створеного у Березівському районі фонду. Чому? Дізнавалася Марія Тарасова. Вадим Єфремов – один з сімох моряків, що постраждали під час обстрілу катерів морської охорони 31 серпня під Маріуполем. У 20-річного хлопця опіки 35% шкіри, серед іншого обличчя та дихальних шляхів. Ракети йшли, і його зривною волною вниз, і він весь горів. Потім хлопці говорили, що він, коли піднявся, кричав істерично, що мені робити, горів, і... Ребята взяли його за борт, і хорошо, що не розтерялись і кинули запрос, щоб його потушити. Перші дні в опіковому центрі Олена ледь пам'ятає, адже лікарі жодних гарантій не давали. І ось 5 вересня до шпиталю приїхали з рідного Березівського району, привезли гроші. Жінка дала мені 10 тисяч і сказала, що це від фонду для хлопців, щоб ми могли ходити, там, покушати, купити. З якого фонду мати моряка не з'ясовувала. За тиждень почали дзвонити з рідного села Демидового та райцентру. Люди цікавились, чи дійшли їхні гроші, адже на лікування Вадима збирали по гривні. Ми розвезли отакі, от у нас 9 магазинів в селі. Розвезли отакого типу, значить, як копілочки самодільні, отакі. І поставили по всім магазинам. Всі люди, ну, приходили і хто скільки мог, стільки і давав на це діло. Просто школьники, волонтери пройшлись. Сама школа, вчителя, колектив зібрав. Збирали і у сільраді, і у лікарні. До підтримки долучився весь район. Загалом для хлопця люди дали 73 тисячі гривень. Та його мати про це дізналася від журналістів. Адже у райцентрі вирішили створити доброчинний фонд і покласти гроші на його рахунок. Було вирішено так, невелику кількість грошей, велику-невелику, ми не будемо об этом, да, там, було прийнято для харчування, а остальне акумулювати на рахунку в банки, даби вони лежали до прийняття рішення. Чому всю суму не віддали матері, пояснює голова наглядової ради новоствореного фонду. Якщо гроші будуть положені на фізичне лице, з них ще буде вичитуватися подоходний налог, тому що це вважаються доходи людини. А це, яка б сума не була, це все-таки 15%, це не маленька сума, краще вона буде потрачена на лікарства цьому людину. Тепер, щоб отримати зібрані кошти, мати має попросити про це фонд, а її звернення розглядатиме 15%. Людей. Таке рішення обурило мешканців. Пані Зоя, пенсіонерка, каже, гроші дала на лікування Вадима, а не для того, щоб вони лежали на якомусь рахунку. Це дається конкретно цьому дитину. І чому хтось має оцінювати, я не вважаю, що він має їх отримати. Його життя там 10 тисяч рублів, 2, скільки, хто це має право це робити? Та поки хтось вирішує долю грошей, для матері обгорілого матроса головне питання, де взяти кошти на тривале і дороге післяопікове відновлення сина. Доводити щось громадській раді жінці ніколи. От є счет, от є Вадим, приїжджайте, люди просять, дайте ці гроші. Марія Тарасова, Зураб Тедилурі, Одещина, НТН.